У нас працюють 5 локацій. Це регбі 5, чірлідінг, нове для взагалі для України, і також для нашого міста. Це Cool Games, Петанг та Кубик Рубик. Також сьогодні проводилися майстер-класи з баскетболу, де так само учні мали можливість спробувати себе саме в баскетболі. Саме тут, на цих локаціях, будуть визначені найкращі переможці, призери, які в кінці заходу обов'язково будуть нагороджені кубками та грамотами.